Отак працює підрозділ Терра на передовій під Бахмутом. Дрон несет. Жора, сажай его. Вижу пехоту. Только не мины, только не мины. Ось такий Matrix M30. Вже у Терри є такий з тепловізором. Жора, це вихід. Вихід є? Скріншот координати давайте. Спостерігаю, як ведуть вогонь по нашій піхоті. Побачив виходи ворожої артилерії. Визначаю координати. Це керована ракета, яка летіла в нас. Вертольоти надо мною літають. Наші чи ні? Два гранатомети. Терра готова, в принципі, на штурм йти. Просочувальники і ползуни. Теоретично навіть можуть доповзти, що передає пікантності цим позиціям. Отак працює підрозділ Терра на передовій під Бахмутом. Прильоти достатньо добре чутно. Це скільки до противника тут відстань? Скільки ви вилітаєте? До противника. Ми літаємо, дивіться, принцип роботи тут наступний. Дрони не летять занадто далеко, як це, наприклад, ми робили на Херсонщині, коли ми літали Мавіком 3 до 8 кілометрів, Матриксами ми відлітали від себе. Від себе ми вилітали 3-4 кілометри. Тут все близенько, дуже сильне подавлення реп. До ворога тут фігня, тут, мабуть, кілометрів з 4 десь. От, Плюс тут до ворога є класні зеленочки. Коротше, сюди такі піхотна група, які ці просочувальники, які ползуни, теоретично навіть можуть доповзти, що передає пікантності цим позиціям для роботи. Ну, але така війна свої ризики має, звичайно. Ось такий Matrix M30. Вже у Терри є такий з тепловізором. Попрацювали сьогодні. Вдень теж працюєте, да, з тепловізійним режимом? Ну, можна в зеленців якісь побачити теплові сигнатури, якщо там буде якась вогнева позиція чи якесь тепло, то в принципі на дуже великій дистанції це можна помітити. Угу. Що зараз будете брати? 30Т. 30Т. Угу. Всі новітні дрони є в нас, непогано досить у нас виходить орієнтуватися. Непогано виходить орієнтуватися у нас з тим, де які використовувати. Наприклад, досвід Бахмуту минулого БТГРу у нас такий, що Matrix 300 помічає їхній РЕР і вражає їхній РЕБ. Ще на Херсонщині стало ясно, що їхній РЕР бачить, тому що по Matrix 300 працюють тори ракетами і попадають. То 300-й великий дрон, він помітний, 30-й поменше, він не помітний. Ну, так от воно виходить. Тому намагаємося працювати якомога дешевшою технікою, тому що це така гра в ризики. Є відсоток втрати певний, тобто є результат, є ціна за результат. Увага, постріл. Плюс спостерігаємо. Хороший? Давай. Вот эту в разъебу. Є два підходи до роботи дроністів. Перший підход, значить, такий. Люди дивляться фільм про американське військо, там, значить, в якомусь штабі в Пентагоні сидить за великим екраном дроніст, у нього товсті окуляри, він чисто спеціаліст, він управляє огромним штурмовим дроном десь. Звичайно, такого дроніста ніхто не посилає напередок. Він навіть може бути в цивільній формі. Це чисто спеціаліст-технарь. І всі думають, що на цій війні вони також можуть знаходитись в більш комфортних умовах, казати піхоті, що ви піхота, а мені піхота, і мислити такими категоріями. Наша ж позиція в Террі дещо інакше. Ми вважаємо, що дроністи – це такі піхотинці, які вміють воювати, знають піхотну тактику, розуміють, що відбувається, і їм просто надали засіб, знаєте, вони якби як піхотинець, який пройшов додатковий курс коригування, тепер вміє коригувати. Пройшов додатковий курс володіння дроном, тепер вміє літати на дрону. І за рахунок того, що він отримав ці додаткові навички, він виконує більш важливу роботу, так, більш
кваліфікованим. Але він залишається таким же солдатом, таким же піхотинцем. Носить зброю, так, я ношу менше магазинів, всі ми носимо менше магазинів, менше гранат, але менше з тим ми готові до піхотного зіткнення і ми носимо з собою завжди протитанкову зброю на будь-яку позицію. Всяке може трапитись. І ми готові до того, що ми такі ж військові, як і всі інші. Я вважаю, що такий підхід, він більш конструктивний і приносить більше результатів. Ну, і я кого не бачу, от я знаю, там 131-й розвідбат окремий. Там хлопці теж сповідують такий підхід військовий, і у них виходить. А ті, хто займаються цим, знаєте, як цивільне хобі, ну, там результати, як правило, дещо поскромніші. Стріляємо зараз по цілі АГС по цим координатам. Вертольоты надо мной летают. Наши или нет? Прильот? 31-25! Це виходи! Звідти більше виходів немає, ми їх задавили. Як цей дрон називається? Матріс 30Т. Матріс 30. А звати його Адам Жорж. А, ви даєте особисті імена? Звісно, кожен дрон з першим бойовим вилітом отримує своє бойове ім'я. Майор Мазепа загинув сьогодні. Мазепа, він другий раз гине, він герой. У нас є людина Мазепа. Позивний у нього Мазепа, він один із наших найбільших спонсорів, мабуть. Він постійно нам купує Матріс 30, коли з ним щось трапляється. І він завжди називається майор Мазепа. Другий раз майор Мазепа героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Як кажуть, жив достойно, помер як герой. Яке зараз завдання? Завдання, зліт, розвідувальний, пошук цілей піхотних та пошук артилерійських виходів супротивника для ведення контрбатарейної боротьби. Не буду казати де. Будемо спробувати шукати для роботи САУ, тому що, як я і думав, як тільки з'явилася гарна погода, то москалі попіднімали свою безпілотну авіацію і вкопаним гарматам, так званій буксі, працювати дуже складно. Вони ризикують дуже сильно нарватися на контрбатарейний вогонь. От, якщо на Херсонщині ми домінували по контрбатарейній боротьбі, і це ми їх ганяли, і вони нас боялися, то тут, як я бачу, поки не налагоджений контрбатарейний вогонь. Куда Ти работают? бачиш їх? Да, конечно. Куда работают? Ну, вон он пустил эти тепловые ловушки, он полетел влево. Угу. Почему же сработал? Куда нужно? Вот вертолет. Это авиация, это не самолет. Авиация. Да, Второй. Первый улетел бомбардувальник. чуть левее. Штурмовик. Штурмовик, да, скинув бомби. Не, тепловые ловушки, мол. Это тепловые завесы, а выстрелил он вот сюда, эти, ну, прилеты пошли, в эту посадку нашу. Это вроде не этого, Опа. господи, опытного. Видно, де влучання були? Ну, вони були кудись оці посадки, кудись сюди, але кучність була дуже погана. Ага, може вон там далі, де вибухи, бачиш? Ні, не це дим від ловушек. Крабов. Не-не-не, это походу тоже какой-то или прилет, или ловушки. Или, ну вот сюда попадали. Дякую. Вибачте, Жора, бачу вихід. Визначай координати. Ось так воно виглядає. Вихід російської артилерії. Де? Ми дуже довго дивились, там був перший і це от другий вони дали. Зараз визначимо нам координати. Це ти визначаєш, да, друже? Да, мы уже вызначили, у нас были рабочие ВПшки прошлые, и вот эта ВПшка, да. Угу. Це що, стара? Та ні. Координати визначені. Да, координати визначені, передані Абдулі. Ага. І тепер Абдула Скажіть, це та же ВП? Ні, не так. зв'язується. Нам скинули ВПшки з... Знайшли два виходи, насчитав як мінімум 2 гармати, теоретично батарея там може знаходитись. Вони працюють батареями іноді. На Херсонщині ми їх навчили не працювати батареями, тут ще працюють. Сподіваюсь, що і тут вийде. Вон Да-да, вспишки, да-да. і зараз в Да-да. воздухі будуть розриви. Це ПВО працює, захищає свою артилерію. Вон, є. Є. Це він.
Опять на север его утянуло. Это не доходя дороги, это где-то вот Так это уже это хорошо. сюда куда-то. Хорошо, хорошо. Не доходя вот этого Да, да, да. перекрестка. Я понял, это хорошо. Это значит, он смещается куда нам надо. Що робити, скажи, друже, якщо снаряд не влучає туди, куди ви даєте координати? Да. Якщо таке, що все нормально, всі дають правильні координати, але чомусь не виходить, є гарний спосіб. Називається півкоректури. Всім раджу дроністам почитати і взагалі розібратися в артилерійській термінології. Постріл приймайте. І якщо кидає вліво-вправо, скажіть півкоректури або четверть. І тоді, якщо артилерист вас послухає, ваш крок коригування зменшиться в 2 або в 4 рази. Часто так буває, що як часто? Це дуже часто допомагає. Така от вам порада на озброєння. Знімаємо як лайфхаки групи Т. Зимовий період. Ось таким чином ми гріємо наші батарейки, сильний павербанк, USB грілка з USB роз'ємом і ковдри. В принципі, цього достатньо. Якщо дуже низька температура, можна ще наступну пару батарей додатково ще обгортати спеціальні грілки, які тримають 8 годин. Ми її просто клеїмо на наступну, вона теж трішки підігрівається. Коли ту беремо, переклеїмо далі. В принципі, за час в Бахмуті буквально кілька разів потрібно було, щоб дрон сам підігрівав батареї. А так, в принципі, навчилися з цим справлятися. Навіть батареї бережуть. Добре. Так. А вони просто не взлетять, доводиться. Все є. Все на собі. 2 гранатомети. Тіра готова, в принципі, на штурм піти. Розкажіть, яка у вас була найбільша така небезпечна подія, найнебезпечніший вихід на війні? Так, тур, звісно. Кілька днів назад. Кілька днів тому. Тур, звісно. Звичайно. Без шансів. Тут смерть була, по-перше, керована, це не якась там воля випадку. Це керована ракета, яка летіла в нас, вона мала в нас попасти. Я вам як турист компетентно заявляю. Вона мала в нас попасти, і насправді вона фактично в нас попала. Просто це чисто похибка. Уже коли вона до нас підлітала, то він вже не бачив нашу ціль, він бачив тільки лампа фару ззаду ракети. І чисто повезло, що 3 метри. На дистанції 2,5 кілометрів, 3 метри це скільки? 1,8. 1,8 кілометрів. 2,5? Ні, 1,8. Ну, тим не менше, це дуже маленька поправка в речову керування ракетою, і що він трохи не довернув, просто повезло, він попав насправді. Ну нічого собі. Але не попав. На щастя, не попав. Оце, як дізнається керівництво Вагнера, що по групі Терра промахнувся ракетник, оператор Фагота, одразу пояснюємо. Розстріляти. Зараз кувалду, яка розстріляти, не треба. Ще по 2 цілям не попав, до речі. Такі от пригоди в Бахмуті. А все чому? Тому що треба було зайняти позицію поближче. Був туман, і щоб виконати бойовий наказ, дати огляд на точку, нам довелося їхати. Нам казали, що це друга лінія. Але якщо по тобі луплять птурами, то, мабуть, ні. В общем, ми видихнули на усі чати, всім доповіли, що там дали координати, сказали, щоб по нам стріляли двічі. Дізнались, що там всі, хто їздить, знають про Ще цей по розвідникам один раз. тур. І на наступний день на цьому місці стоїть підбита беха наша. БМП-ха поїхала в лоб. Я так вам скажу, трохи пожартую, мабуть. Я сам був туристом в 15-му я навчився. І цей турист, уявляєте, він 3 промазав. 2 по нам, 1 раз по розвідникам бригадним. Що командиром каже? Ти косий, не можеш попасти, у тебе там засідка на повороті ідеальна, ти не можеш нікого влупити. На 2 кілометри. Це дуже комфортна дистанція для птура. Якщо 4, це там уже погано видно. От. І тут поїхала беха в лоб, тобто, уявляєте, якщо... Хоча ми всім доповіли. Да. Всі чати, ми всім дали інфу, всі знали. Це до того, що я казав про піхоту і дроністів, що не треба розкошно під'їжджати на машині, не треба лишати. І це комфортно, коли вона близько. Да? Іноді умови дозволяють, не треба прагнути до комфорту, треба прагнути до ефективності. Хто не брезгує пройтись ніжками, хто не брезгує полежати в грязючці трошечки, на піхотних позиціях, поспілкуватися з людьми, то досягає, як правило, більших результатів в цій справі. Жора, це вихід. Выход есть? Скриншот координаты давайте.
спостерігаю, як ведуть вогонь по нашій піхоті. Побачив виходи ворожої артилерії. Визначаю координати. Ну вот эта вот посадочка была, и за ней отсюда было да. вот Вот это откуда, оно, да? вот откуда, вот отсюда. Да. Рапид лево, вверх от креста. Вот это выход вражеской артиллерии, которая сейчас работает по нашей пехоте. Определяем координаты. Алло, да, академик, смотри, вы отработаете эту артуху. Давайте ее Все, наводитесь, только давайте с координацией, чтобы я знал, что вы стреляете, чтобы у нас было средство, которое наблюдает, и мы дали координаты. Давай хотя бы, они в яру, мы их хорошо не увидим. Давай их хотя бы задавим, попробуем подвести в точку. Все, давай, плюс, только координация самое важное, чтобы мы смотрели, корректировались, давай. Ти бачив командирів, які якісно використовують аеророзвідку і можуть вибудувати саме систему застосування дронів? Я бачив систему застосування дронів ефективно. Я вважаю, що це, я не вважаю, я впевнений, що це саме ефективно, що є в Україні. В 28-й бригаді на Херсонщині, коли ми разом з ними воювали, є такий там пан хірург, дуже молодий і дуже талановитий артилеріст. І там була вибудована система знаходження цілей, обробки, прийняття рішень щодо враження і враження, так, що саушки каталися щоденно, по 5 серій відстрілів проводили, коригувальники працювали щоденно, і всі цілі оперативно знаходились, була створена система інструментів для того, щоб це адмініструвати. Це теж дуже важливо. Які чати, які протоколи спілкування в цих чатах, тому що пише і як, хто в них знаходиться. Без спаму, без хаосу. І все це було побудовано на засобах аеророзвідки. 131. Це така хитра була штука, тому що з ними співпрацювали ми, 131 і взагалі, ну, 2 команди це були, на яких основних трималося, у кого виходило. Хоча ми не були їм спершу підпорядковані. Потім ми попросили слізно, щоб нас прикомандирували, нас віддали їх прикомандирування. Але це все було на неформальних зв'язках. І 131 давала авіарозвідку на літаках, потім визначали ВПшки, потім злітали дрони, це все вражалося, все це було дуже оперативно, артилерія працювала швидко, без там лишніх слів, лишніх рухів. Знаєте, як хронометраж там будівництва. Перший в світі хронометраж дозволив запис, оскільки який рух займає часу і оптимізація. Дозволив підвищити, родина Гілбертів, здається, його робила в Америці в 60-х. Він дозволив підвищити ефективність укладки цегли в 32 рази. Коли кожен знає, хто куди, що робить, зараз вже всім відомо, як класти цеглу. Це набор правильних рухів. І те саме в артилерії і розвідці. Якщо ви знаєте набор цих рухів, запротокольовано це все, і ви чітко їх виконуєте, тоді ви досягаєте результату. Якщо хтось стріляє вистріл в 5 хвилин, ну, хто буде вас чекати? Пристрілка 3 вистріли, допустим. 15 хвилин має ціль стояти на місці вас чекати. Постріл 2 хвилини. За 6 хвилин пристрілялись, потім вже пішли вражати. Тому дуже важливо чітко усвідомлювати, що хто робить. І таке я бачив у 28-й бригаді. Ну, повага 28-й бригаді. Повага, дуже. Привіт пану Сармату, улюбленому нашому капітану. А ще з чого ми взагалі починали, це коли старший начальник офіцер, досвідчений артилерист, виходить з групою авіарозвідки на самий перед, ми йому прокладаємо зв'язок безпосередньо з артилерією. І він поряд з нами так знаходиться, у нього карти, розрахунки, ноутбуки, запис, все як положено. Ми йому даємо картинку цілі, от він дивиться на неї і коригує безпосередньо з окопу. Тому що зараз, я так розумію, між нами і артилерією є прокладка із штаба, вони хочуть стрім, картинку, там все сипеться, там 4 прокладки між нами і розчотом, і швидкість. Хочу вам задати питання як професіоналам стосовно такої хвороби стрімів, я би так сказав. Можу дещо сказати. Багато людей думає, це дійсно проблема. Багато людей думає, що стрім – це і є мета, те, що має давати аеророзвідник. Тому багато дронів так і застосовуються. Але я знаю, що в ТЕРі на це дивляться інакше, дуже критично. І хотів би вас запитати, що ви думаєте про стріми з дронів? Ну, дивіться,
Перший раз, коли нам це запропонували, це була повна херня. На Херсоні прислали до нас людину, яка мала інтегрувати систему стрімів. Ми на це подивилися, кілька разів спробували. Насправді ми цій людині вдячні, вона нас навчила, знаєте, чомусь новому, ну ми принаймні знаємо, як це робити. Повна херня не працювала. І 28-ма, слава Богу, не вимагала цього. Вони довіряли, маємо довіряти. Хай артилерист довіряє коригувальнику, а коригувальник артилеристу. Це нормальний взаємозв'язок, який дає синергію і результат. Коли ми приїхали на Бахмутський напрямок, тут трохи інша ситуація. Тут дійсно іноді таке враження, навіть при постановці задачі, коли мені ставлять бойову задачу, мені кажуть, полети, дай картинку. Тобто, що хочеться сказати? Що картинка не є метою кінцевою ціллю. Кінцевою ціллю є або отримання розвідданих певних, або ураження. Або отримання розвідданих, яке призводить до ураження. Як не крути, наша робота зводиться до того, що маємо вражати ворога. Як інструмент стрім має право на життя. Якщо ви маєте можливість його розгорнути, наприклад, зараз ми маємо все обладнання, необхідно, щоб давати стрім. Для нас це 2 кнопки. Але в чому прикол? Багато хто сприймає його як кінцеву мету. Вивели стрім, щось дивляться, починається така комунікація. Уявляєте, мені людина пише: Абдула, поверни камеру лівіше. Уявіть, є затримка, тобто я маю побачити приліт. Якість у них набагато гірша, ніж з пульта. Дай лівіше, правіше, відзум. Іноді це подається в історичній манері, типу, нахіра ви крутите камерою? Ну, а має ж бути комфортна атмосфера для всіх. І нема проблеми показати керівнику стрім. Може, це корисно для нього. Але проблема, що багато хто вважає, що це кінцева мета. От ви показали стрім, на цьому закінчилось. І робота деградує. Я знаю людей, яких ставили на показування стрімів, і він так от сидить з цим пультом, дивиться, там танк виїжджає. Слину пускає. Він пускає слину. Його задача дати стрім, пофіг. А напроти того екрану нікого немає, або картинка розвалилася, або зв'язку немає. Дивіться, або дивляться інший стрім. Да, уявіть собі, наскільки система, якщо коли вибудовуються військові системи, вони мають надійність мати. Ми будуємо систему першої надійності, да, наприклад, там радіозв'язок от у нас є, шифрований цифровий. Він надійний, ми маємо його. Потім ми ставимо, там у нас є підсилювачі GPS-сигналу. Це менш надійно, бо якщо GPS-вишка ляже, базова, його не буде. Там маємо Starlink, але Starlink в чому проблема? Якщо ми зараз побіжимо кудись в якомусь напрямку, да, то його не буде, його треба переносити, це час. Тобто стрім – це передача інформації, координатів якимось засобом, ну, скажімо, радіозв'язком, або якимось там засобом, ну, умовним меседжером якимось, не знаю яким. Наскільки це простіше, ніж передача от такої полоси даних стріму. Наскільки стрім більш вразливий. І що, якщо артилеристи перестали бачити картинку, зупиняється вогонь. Вона розвалилась, зупиняється вогонь. Втрачається швидкість вогню. Все має бути простіше. І до цієї роботи я зараз тут привчаю людей, що, по-перше, вічливе спілкування, по-друге, взаємодовіра. Я можу потім без стріму привести йому це відео, показати. І так робиться, щоб він знав, що ми дійсно даємо коректні координати і порадів за влучання. Стрім актуальний під час, наприклад, штурмових операцій, коли командиру потрібно бачити картину бою. От прям що де їде, куди ведеться вогонь. Тоді це без питань. Ми так супроводжували кілька штурмів. Сказати, ну, це, мабуть, це ефективно з точки зору там командування, воно може прийняти більш зважене рішення. Танк поїхав. Вижу танк, вижу бэхи. Пятый зум. Бэхи ебашат. Жора, ветер, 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 ветер. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Теряешь? Жора, несет дрон, несет дрон, несет. Словил? Опустись пониже. Провождаем танки бэхи. Ты борешься с ветром или тебя унесет сейчас? Это ветер. По ним ебашат или это не ебашат? Они ебашат. Уже к зеленке ты. Жора, мне лопасти мешать будут скоро.
Попробуй его вернуть, чтобы над нами он висел. Танк там пиздец. Вставляє, да? Да. А просто спостерігати, давати картину якогось села, ну це трохи нерозумно. Ми дрони, кожен зліт це ризик втрати дрону. Якщо ми просто дежуримо в повітрі, ми їх будемо більше втрачати безмістовно. Просто. А вони дорогі. Є система, коли стрім має сенс. Таке я теж бачив. Це я бачив в 98-му батальйоні Азов ТРО на Запорізькому напрямку, коли це була побудована система, де на всій передовій лінії чергували позмінно на Мавіках третіх, ну відносно недорогих, відносно дронах, чергували над своїми позиціями, давали картинку на штаб. Навіщо це було зроблено? Щоб була оперативна картинка. Якраз там я бачив, коли люди, людина стомлена, вона цим займається вже, вона як цеглу кладе. Вона цим займається, постійно стоїть з пультом, і її увага, вона мінімальна вже. Але це така задача. Якщо за цим є якийсь другий слій прийняття рішень, наприклад, як ми працювали, є цей стрім, він каже, я бачу якусь пилюку. Щось він там, точечку бачить. Швиденько мій пілот підбіг, Матрix 30, каже, це пилюка, це танк, який їде на ВП. Все, координати на артилерію працюють. Тобто він для нас є таким, як знаєте, способом первинної інформації, щоб не висіли в повітрі, бо от сьогодні кожен зліт – це ризик. Один із зльотів у нас сьогодні закінчився втратою борту через роботу РЕБ. Просто утягнуло. Намагалися краще взяти більшу висоту, щоб коректніше визначати координати і бути ефективнішими. Втратили. Це і є той ризик і ціна. Скільки ви вже часу разом працюєте, як оператори аеророзвідки? З першого дня війни, 24 числа, ми всі зібралися докупи і почали працювати. Наш шлях авіарозвідників почався на Херсонщині разом з 28-ю бригадою, яка нас багато в чому навчила, яка нам дала артилерію, з якою ми набили дуже велику кількість цілей. Мсти-Б набили 8 штук, 2 ББМи набили, танк. Бойові машини, броньовані. Так. Танк. Танк ми увалили. Це наше вже особисте, ми там вивели б туриста і джавелінчика і дали в танк. Один БТРД знищили, пряме влучання паладіном було, складів БК набили. Скільки людей, не знаю, це не рахується. Скільки вразили цілей? За вашим коригуванням? Десь, мабуть, 20 вже. Десь під 20 цілей. Якщо вважати і розриви БК, склади БК, і КСП, вже десь 20. Склад БК танком вразили один гарненько, там такі розриви, горіло. Підтверджених прямо з відео у нас може 15, але це прямо відео, де воно вибухає. І є ще такі, коли це піхотні цілі, і там важко сказати, попав ти в бліндаж, що має статися? Якщо там немає БК, немає чому горіти. Кишки повинні полетіти. А як так сталося, що взагалі ви разом потрапили на війну? Дружили? Скільки років ви вже разом дружите? Більше 15, мабуть, так важко проходити. Десь 2006-го. Я з половину з 2006-го. 24-го, коли почались воєнні дії, то зідзвонились і вирішили йти кудись у якесь... Ви раніше служили в армії? Хлопці так, я ні. Ага. В Азові. Ти в Азові? 14-15. І ти в Азові. Коли ви всі почали літати? Я не почав літати, це вони почали. Я перші польоти в нас були на початку Буча. Ще Буча. Ні, ще була Буча. Це початок березня десь. Ми літали в передмістях Бучі. Це були такі більш аматорські польоти. А так, щоб на постійній основі, то десь на початку квітня. На Херсонщині. Тобто ми туди заїхали як розвідвзвод і зрозуміли, що місцевість більше переваги дає, якщо ти літаєш, ніж ти ходиш. Ти бачиш більше. І ми почали літати кожен день, робити звіти для керівництва. Потім познайомились з мінометниками. Вони так чисто по фану кажуть, а покоректуєте нас? То покоректуємо. Почали коректувати міномети, потім зіграли трішки у дипломатію, поїхали до сусідньої бригади, сказали, що нам дали коригувати міномет. Вони спитали, скільки ми зробили пострілів, ми сказали 9, він подзвонив, сказав, завтра хлопцям даш 18. І так, балансуючи між двома бригадами, які
по-доброму конкурували між собою, ми вийшли на бригадну артилерію і почали кожен день їздити зранку до вечора тільки на коригування. Це літо кожен день, мабуть, без зупинки. Да. Ви усі з GoPro, скажіть, ви знімали перше ураження першої цілі? Воно є десь для історії? Перша ціль, це, здається, та батарея. Батарея, да. Ну, це теж нам, знову ж таки, пощастило. Нам довірили залп града по нашій розвідці і нашій коректурі. І ми вразили прям цілу батарею, там з БК взорвалось, прям дуже епічно. І після цього нам вже почали довіряти, ну, без питань, типу, ну, по нашим коректурам стріляють. На позиціях ми ще бачимо щонайменше 2 розгорнутих ствола. Якщо по ним стріляти, можемо трошки скоригувати артилерію. Можемо планшети. Є, говори, що видимо. Бачимо прильоти в зону ворожої артилерії. Если они сейчас пакетом накроют, вот это будет, да, 4 ствола вражеских. Хорошо.